На стадії завершення підготовка об'єктів господарського комплексу та бюджетної сфери області до опалювального сезону 2022-2023 років. Із облікованих 1141 котелень та до роботи підготували вже 1041, тобто 91,2%. Підприємства водопровідно-каналізаційного господарства області до роботи в осінньо-зимовий період готові на 78,2% від запланованих показників. Житловий фонд на 88,1%. Школи і дитячі садки області до проходження опалювального періоду готові на 100%. Інші об'єкти соціальної сфери, заклади охорони здоров'я, культури тощо – на 90%. Зважаючи на військову агресію і можливі проблеми з електро- і газопостачанням, обласна військова адміністрація визначила ряд заходів, які покликані зменшити споживання енергоресурсів під час проходження опалювального сезону. Усе це дозволить зменшити споживання електроносіїв під час осінньо-зимового періоду 2022-2023 року приблизно на 20% у порівнянні з попереднім сезоном.